запоріжці. Ситуація на фронті в нашій області не зазнала суттєвих змін. Ворожі війська намагаються наступати на запорізькому напрямку, але українські воїни не дають їм просунутися вглиб області та завдають ворогу втрат. За минулу тільки добу сили оборони Запорізького краю знищили 8 танків, 2 безпілотника, 2 одиниці автомобільної техніки та 3 бойові броньовані машини. Ще одну броньовану машину захоплено. А крім того, ліквідовано 12 одиниць особового складу окупантів та ще 7 поранених. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за круту роботу, за кожний новий день і за наше українське Запоріжжя. Так само невтомно та мужньо працюють і наші рятувальники з управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Зокрема, учора група розмінування вилучила та знищила на місці реактивний снаряд «Ураган» в одному із сіл Запорізького району. Величезна вдячність їм за професійну працю та за щоденний порятунок людей. Також хочу ще раз нагадати вам про те, що рашисти ведуть війну і на інформаційному фронті та розповсюджують на своїх ресурсах велику кількість фейків. Наприклад, недавно відомий зрадник та колаборант Рогов пише про те, що керівництво Запоріжжя нібито зменшило заробітні плати комунальників. Це абсолютно неправда. Усі наші комунальники отримують заробітну плату вчасно і в повному обсязі. Зараз і мова не може бути про те, щоб зменшувати заробітні плати чи соціальні виплати, тому що ми дотримуємося усіх своїх зобов'язань. То ще раз закликаю вас перевіряти усю інформацію та користуватися лише офіційними джерелами. Не дайте зламати наш моральний дух, не дайте собі зневіритися в українські збройні сили та у нашій перемозі. Пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна. Слава нації!